Аби помилуватись цвітом перших весняних квітів, пані Наталя приїжджає на Закарпаття щороку. Каже, цю пору любить найбільше, а квіти ніколи не зриває, лише з друзями робить фото на згадку. Бачимо раз в рік, коли приїжджаємо в Карпати. Дуже раді, красиво. Ну, просто чудесно. Ми бережемо, ми любимо цвіточки. Ми просто фотографуємося, просто любуємося. Жалко рвати таку красоту, смисл. Пускай росте естественно, лучше естественно смотреть на нее, любоваться. Тому що горшочки вони зав'януть через два дні, а так вони постійно тут живі. Дуже подобається. У пік цвітіння білим килимом тут вкриті усі галявини, та оскільки ця квітка занесена до Червоної книги, рвати її заборонено. Зараз вже туристи і гості вже стали свідомі, і вже вони тільки милуються цим і знають, що ведеться інформаційна робота по цьому, і вони вже не зривають і поводяться обережно. Добре, що у нас діє інформаційна система, яка розповсюджує ці всі дані про зберігання і даних червонокнижних рідкісних рослин в нашому регіоні. Штрафи за знищення весняних первоцвітів немалі. Та як місцеві, так і туристи розуміють, природу треба берегти, а квітами краще помилуватись безпосередньо там, де вони ростуть. Якщо часто зривати одну квітку, то цибулина завмирає, потім вже не дає свій приплод. А ще гірше, якщо цибулину вимкнути разом з квіткою. Білоцвіт весняний любить вологу та затінок. Одне з місць, де можна побачити масове цвітіння цих квітів – урочище Міховець на околиці Жденіва Воловецького району. Тут вони ростуть поруч з вільхою сірою та чорною на площі понад пів гектара. Вони розростаються кущиками, такими окремими групками розміщуються по всій території. Ну, якщо ми так подивимося, бачите, що десь по 15, від 10 до 15 в групі знаходиться. Та окрім білоцвіту весняного, у цю пору можна побачити цвіт ще однієї червонокнижної рослини – шафрану Гейфеля. Ця квітка любить сонце, тому росте вона переважно на відкритих галявинах. Щоб помилуватись цвітінням перших весняних квітів, інколи навіть не обов'язково йти до лісу. Подекуди зустріти ось такі квітучі галявини можна відразу біля дороги. Квітнути первоцвіти на цій території будуть ще протягом тижня, однак на полонинах, де лише сходить сніг, цвітіння шафрану Гейфеля триватиме ще впродовж місяця.